От начала ХХ віка еміграція русинів у Європу і США стала масовою. Пройшло вже 100 років, і от знову та сама картина – видавлювання русинів із рідної землі. Що це зловредна столітня циклічність? Що це? Ну, можеш подумати, столітня циклічність, но навіть не зловредна, а злочинна. Однак, 100 років назад дійсно почалася велика еміграція русинів в Америку. Вона була із Буковини, із Галичини. Но ми говоримо поки за своїх. Около 300 тисяч русинів вийшло в Америку, і там вони знайшли роботу, спаслися від голода, від безробітниці. Но там одновременно вони і залишилися русинами, до речі, бо їх американці там не били, що вони насильственно їх робити українцями. І там вони залишили пам'ять про свою землю, про старий світ, як вони казали. Но прийшов час, коли тепер ми видимо, що знову наші жителі Закарпаття, наші русини, із 1 200 000 1 300 000, більше половини, ось 150 тисяч людей, молодих спеціалістів, вийшли на заробітки за границю. І так, якщо 100 років назад була така 300-тисячна еміграція, то вже через 100 років вона повторяється уже вдвоєну силу. Хоча, звісно, русини живуть і в США, в Канаді, Бразилії, Аргентині, у Бельгії, в Германії, в Росії, в Румунії, но найбільша діаспора русинів іменно в Америці, іменно в штаті Пенсильванія. Особенно упорное сопротивление развитию промышленности у Закарпаттю проробляв, як пишуть історики, граф Шенборн-Бухейм, австрієць, фанатик, католик, писав революціонер, демократ Іван Франко, писав за нього такі слова за Австрію і за Шенборна. «О, Австрія, ти страшний символ гніта. Где стісняєш ти ногой там стон народа. Там із подданих здирають третю шкуру. Ти давиш всіх, крича, несу свободу, а грабиш із воплем, двигая культуру». Знаєте, замініть слова нині Івана Франка Австрію на Україну, і вийде то саме. Всі говорять, про ми двигаємося в Європу. І так се додвигали, що вискочили на буквально останні міста по уровню життя. Уже тепер пів Африки живе краще, чим жителі України. От чому позираємо, що все-таки тогда эмиграция в Америку принесла свої мінуси, но там були і плюси. Наші русини принесли з Америки православ'я. Там самі підкріпили движення православ'я і, думаю, принесли православ'я. А от сьогоднішня еміграція теж має свої великі мінуси, но думаємо і плюси. Бо тепер слабоцерковна, бездуховна Європа получає 600 тисяч русинів. Не всі вони ідеальні християни або якісь проповідники, але, по крайній мірі, у Європі вони організовуються у православні общини при храмах в Германії, в Чехії, в Празі, в Австрії, навіть в Португалії, в Іспанії. І там моляться, а також люблять слухати наші літургії по онлайн-передачах, бо саме іменно наша служба русинська, акценти русинські, проповідь русинська по-русинськи, спів по-русинськи, акценти, повторююся, по-русинськи, свідчать про те, що ми древній народ європейський, котрий має все своє
оригинальное. Вот почему мы віримо, що Бог поможе нам і цю еміграцію пережити.